Правильно господарювати не завдяки, а всупереч. Так навчилися або ще вчаться у наших селах. Мої вітання всім, хто дивиться кооперацію, і вам, Микола Володимировичу. Ви знаєте, у цього чоловіка маленький колгосп. Він сам так говорить про своє господарство. І вам ми обов'язково покажемо його і розкажемо, а поки познайомимось ближче. Микола Володимировичу, ви свого часу головували у справжньому колгоспі. Як і коли це було? Перший добрий день. Добрий. Ну, це вже було давно. Це були 90-ті роки. Микола Калаус. 11 років був заступником голови колгоспу. Ще 10 у ньому головував. Більше 15 років керує особистим селянським господарством. 85-90 роки. Звичайно, першим обрали головою господарства, керівником. Я пройшов шлях протягом 15 років. Працював зоотехніком, меншим, старшим. Працював заступником голови господарства. І потім, значить, на загальних зборах обрали головою колгоспу. Таким методом я відпрацював до 2000 року, 10 років головою підприємства. Було всякого. Було і добре, були урожайні роки, були неурожайні. Було добре, було скруто, як і рік. Ну, в цілому, саме головне, що були люди зайняті роботою, хоч і невеликі були на той час були зарплати, ну такі були, будемо говорити, розцінки, такі були тарифи, але люди були при пределі, як говорять. Мали свою роботу, ранку вставали, приходили, працювали, віддихали і так далі, і тому подібне. Ось. Ну, господарство було велике, було 8 населених пунктів в господарстві. Було землі 2400 гектарів орної землі, було десь 500 гектарів ліса, навіть більше. Ось. Стави і так далі, неудобне, пасовиська. Об'єднання пройшло двох господарств. От. Одне господарство, яке йшло під ближче до атомної станції, от. Об'єднали разом і так працювали 10 років разом. Ну, було 800 працюючих в господарстві. Тільки дійного стада нараховувалося 800 корів. Це вже про щось говорить. Всього 2400 голів верха. Ось, менше трошки було свиней, от, понад 500 коней було. Ну, господарство широкогалузеве було, все було. Ось. Ну, ви зараз маєте власне широкогалузеве господарство. Скажіть, будь ласка, коли ви його створювали, ви, можливо, спиралися на якийсь свій попередній досвід головування? Можливо, якісь кути обходили, якісь помилки враховували? Ну, в свій час, коли звільнили з роботи, виходу другого не було, в принципі. Йти комусь скланятись і казати, дайте роботу, тим більше моя спеціальність, зоотехнія, це така спеціальність, що ну, не дуже приміниш. І я вирішив взяти свої паї. Свої паї ми з дружиною забрали, ще мама жива була, ми забрали 3 паї. І так почали з маленького, почали закупляти потрохи, там був під забором, я колись по Чаєві купив трактора маленького, ну, Юмза. Ось. Його відремонтував і почав працювати. І протягом цих 16 років чи 15 от вже створив господарство. Воно у вас вийшло таким, як ви планували? Чи, може, по ходу створення вносились якісь корективи? Ну, я планував трошки більше. Я планував створити невеличку ферму. Рядом було приміщення. Ну, знаєте, коли при звільненні віддавали майнові паї, то всячески було, щоб... По-перше, 2 роки не віддавали, бо казали, ну, як нас говорять, як звільняють з роботи, як беруть на роботу, кажуть, от хороші товариші і так далі, як звільняють, то всі говорять як. Самі знаєте. Пройшли ревізії, пройшло все нормально. Акт ревізії в мене навіть вдома є ще один. Ось. Кінечний результат, що я взяв землю, взяв майновий пай. Спочатку оформився підприємцем, була пилорама, потім я по зв'язку з здоров'ям приміщення лишилося, але воно віддалі, там неможливо щось таке розводити, живлось, бо можуть, знаєте, далеко ходити, добиратися. Ось. А в даний час все налагодилось. Ну, мабуть, саме час показати нашим глядачам, як виглядає ваше господарство. Був у нас такий драний тракторець. І
почали помаленьку-помаленьку, косили вручну, бо не було комбайна, була молотарка вночі, до трьох годин навіть молотили на прицеп. Косілку купив, на прицеп грузили, вночі, ночою ще молотили до трьох годин. Коротше, тяжко нам це все вдавалося, ну таки ми щось трошки добилися свого. Чого добилися, нині важко все й перелічити. Тримають 10 свиней, двоє з них свиноматки, море птиці, кури, гуси, індики. З 8 голів великої рогатої – 5 курів, нетель, теля і велетенський бик – понад 6 центнерів вагою. За плінію корови, случаю, села водять з трьох сіл, немає де ні в кого, то случаю, займаюся ще й цим ділом. А що робити? Пополняю молодняк, гай, вирощують люди худобу, гай мають. Щоб усе це прогодувати, господарі організували кормопункт. В ньому є все необхідне. Млин, дикаучка, яка мене, січкарня, корморізка, далі друга корморізка, якою ми качани лущимо для млина. І далі два котли, де проводимо заварювання і запарювання дирті. І її, значить, далі споживання для худоби. Винахідливості господареві не займати. У нього навіть звичайна бетономішалка стала багатофункціональною. Бетон робити, розтвор і так далі – це одне. Друге, я травлю її зерно. Добавляю яди, засипаю пшеницю, воду і мішаю, проходить протравлення. Третє використання – це миємо буряки, картошку. І прочі, ну що треба, що грязь, з грязю зв'язано. От і злив сюди воду, і вона в каналізацію входить там в нас за сарай туди на огород. І хто це все придумав? Ну, жість придумує. Господарський двір окремо. Все розпочиналось із драного тракторця. За 16 років перетворились на машино-тракторний стан. Це було придбано не зараз, не один день, бо хто подивиться, побачить, скаже, оце то голубивший голова колгоспа крав. Неправда. Тут половина техніки, яка є нова, куплена, це польська в основному техніка, бо наша така сама, тільки в три рази дорогша. Чого, непонятно, а з Польщі везуть дешевше. Тут вся необхідна техніка – від посіву до збирання врожаю. Картоплі повністю є 100%, це від сажалки до, значить, окучника, оприскувача і копача. І навіть сортовачна машина, вона там стоїть в глибинці, значить, на фракції ділить картоплю. Значить, по зерну теж все є, по сіну косілки, грабарка, прес Киргизстан, бивший радянський, в цьому році придбали. Значить, є КПІ для заготовки силосу, силосний комбайн, в минулому році придбали, в цьому році придбали ще диску уборну, є лущильник. Ну, набор техніки почти колгоспний. Родина обробляє 20 гектарів землі. 7 власних, решту паїв повіддавали родичі, які вже не можуть землі дати ради. Вирощуємо всі культури. Всі культури, навіть от у нас в селі ніхто бобів не вирощує, ми вже 2 роки бобами займаємося, 2 гектари. Це кормових буряків 60 соток, це пшениці 5 гектарів, ячмень 3 гектари, кукурудза гектар на силос. Далі овесу 3 гектари, картоплі, торік було 1,5 гектара, в цьому році десь 1,20 гектара. І це ще не все. За будинком – сад і пасіка, а далі – городина і квіти. Останніми опікується донька Алла. Дипломований юрист, нині у декретній відпустці, на 5 сотках вирощує гладіолуси. Ой, сортів, мабуть, 20. Основні ті, що багато скіті пристила, то йдуть на продажу цибульками. Ну і ці, там далі йдуть голубі такі, графіровані, то теж на продажу, тих, що більше, а ті, що менше, лишаю, розвожу дітками, в основному так багато хорошо розводяться. Ну, в мене добре виходить, вони люблять мене, я їх. Я перериваю сюжет, аби зауважити, у вашому господарстві є трифазова лінія, так? Тому що дуже багато у вас техніки і всього. Є генератор на випадок того, якщо стається, якщо вимикається світло. І є навіть камера відеоспостереження. Взагалі, у мене склалося враження, у вас в господарстві є все. Чи чогось таке немає? Ну, якщо так, в цілому, то в принципі для ведення такого господарства в даний час є майже все. Майже все. Ну, а що хотілося, знаєте, люди багато хочуть, ось, хотілося б, щоб продукцію здавати було куди. Оце єдине, що
ми хочемо, і не тільки я, як таке, і нас таких по області, навіть, десятки, я знаю своїх друзів по навчанню і так далі. Проблема в цьому, що треба щось переробляти в селі, залучати людей, будувати якісь модульні господарства, ну я маю в виду переробні цехи. Напевно, що це основне як для села, кроме тих всіх бід, які є в селі, а їх вистачає і дороги, і остальне все. А так, по техніці ми не жаліємося. От, звісно, сучасна техніка не радянського виробництва. Ось. Ну, вона коштує дуже багато, кредити, ви знаєте, які сьогодні для малого, будемо говорити, для таких, як я, одноосібників, чи навіть і фермерів маленьких. От, питання стоїть дуже, як говориться, жорстко, що взяти кредит можна, але віддати його, такі проценти наростають, що практично мало хто бере зараз. Ми зупинилися на знайомстві із вашою донькою Алою. Продовжимо. Не менше любить хризантеми. Цілу плантацію Алла розвела з 10 кущиків. Поступово захоплення перетворилося на додатковий прибуток. Реалізовує все на ринку у Славуті. Крім того, по господарству порається, а ще у полі з батьками, чоловіком, а тепер уже й дітьми. Вже так з півтора року він пішов на поле, а зараз вже їздить кругом і молотить. І це вже підхопив за ним Богданчик молодший. Теж тільки десь трактор зареве чи комбайн, вже біжить. Гарне господарство буде кому передати, упевнено кажуть старші. Андрійко упевнено заводить зубрика і їде, сяючи від задоволення. Наскільки тобі років? 4. А відколи трактор водиш? 3. Від 3 роки. А як виростеш, ким будеш? Комбайнером. Прищепити уже навіть не дітям, онукам. Таку справжню щиру любов до такої важкої праці – це дорогого коштує, я вам скажу. Я впевнена, що ви, як мудрий дідусь, уже розмірковуєте про те, як би полегшити життя своїм онукам. Обидва онуки, навіть цьому, який буде 22 числа 2 роки, старший буде 5 осінню, вони з півтора року вже в мене їздять в тракторі. Навіть в тракторі ми обладнали там місце, там матрасик, подушечка, одіяло, і він собі, якщо хоче дихнути, під час роботи навіть я вже поменше використовую швидкість, і діти одихають, з собою беру їсти на поле, все як положено. Ну, звичайно, хотілося, щоб діти потім вчилися. Зараз ще в садик, будучий прийняв садик, цей старший ходить в садик. І щоб от те, що я почав робити, те, що зять з дочкою роблять, от він теж техніку придбав деяку там вже за зароблені свої кошти, хоча ми разом працюємо. Хотілося, щоб було продовження, щоб діти пішли, як то говориться, закінчили ці самі сільгоспзаклади, от, і могли працювати в нових умовах. Ну, час пройде, напевно, умови зміняться, я думаю. От як ви вважаєте, з вашим досвідом, ви вже можете зробити якийсь висновок, от що у нас має змінитися таким чином, щоб дітям було комфортніше? От щоб вони працювали на своїй землі, але щоб менше вони вкладали такої фізичної праці, як зараз, і більше отримували користі? Ну, що я хочу сказати перше? От я вже говорив і повторюся десятки разів. Це перше, щоб те, що ми зробили, виробили, щоб його можна було кудись продати. І щоб продати безпосередньо то ті людині, яка хоче купити, де десятому перекупщику, один, другому, третьому, поки прийде до споживача, воно коштує захмарні ціни і говорить, от на селі ви дерете великі гроші за це діло, або ви маєте великі гроші. Я думаю, що сьогодні, на сьогоднішній день, треба організовувати, от, навіть вернусь до тих, хоч ми говоримо за радянські часи, що вони там таке-сяке, про кооперацію. От ми мали завод контори, ми знали плановість роботи, навіть в тих колгоспах, ми знали, куди ми здамо продукцію, скільки продукцію. Хоч доводилися спочатку плани, а потім говорили, що це не плани, це вам такі напрямки дають.
оце хотілося, щоб оця продукція, вся, яка вироблялася, вона йшла куди треба, щоб ми не стояли на ринку. Купіть у мене там літр молока чи що. Ви в господарстві більше займаєтесь технікою, дружина більше тваринництвом, так? І вона розповідала, що от вирощених свиней здаєте заготівельникам і ціни дуже низькі. От що вона про це казала. Ну, у нас ця ціна, звісно, не устраює, але ж де дінися, як мусиш це. Так само от буряк красний, ми там того року були 30 сотих посадили, пару відер продали, а те все осталось худоба зділа. Дай, щоб була реалізація, хтось приймав, то нам було б набагато краще. Так і здала клубнік у нас 10 сотих, то це ми ті роки, цього року, звісно, така погода не дозволяла. А по ті роки ми наторговували і по 8, і по 10 тисяч за клубніку, вибирали по 200 відер клубнік. Але щоб це і було, приїхала машина в нас та, наприклад, з дому забрала. А як ми цілий день стоїмо і ще цілі півдня стоїмо більше на базарі, щоб її продати, то це ж великий час і худоба, і все кидаєш вдома. Торік нас збирали, було в нас 10 тонн картошки великої, не було де здати, прийшли, приймають по рублю. Даже люба людина не схотіла б лопатою копати по рублю картошки. Хотілося б, я ж кажу, щоб забирали від нас, щоб ми не гаяли часу, бо ми так наробляємося, хай би хоч трошки нам якась була підтримка. Але ж ніхто не дбає, говорити говорять, а робити мало роблять. От той, кого виглядає, чекає ваша дружина, явно не оті заготівельники, які їздять зараз і за безцінь це скуповлюють. А от кого чекає дружина, ну і я впевнена, і ви, і інші селяни? Ну, напевно, що дружина чекає тих людей, які будуть по максимуму платити для людей, для наших. Бо ж, я говорю, я ж не одні в селі і не одні в районі, в області. І з невеличкою накруткою, бо говорити там 20% чи 10%, бо вони несуть якісь затрати і розвиваються, і продавати для населення області, для України в цілому, розумієте? От чого в нас цього немає? В нас приїжджають от з Миколаївської, Херсонської, чи раніше було з Криму, приїжджають, чи навіть наші купляють от ту саму картоплю. Він купляє тут по 80 копійок, по до гривні. І розказує всім, що така ціни немає, ціна впала, і везе туди, продає по 5, по 6. Ну також нереально не може бути, що людина, яка виросла протягом року, працювала продукцію свою, здає в 5 разів, в 10 разів дешевше, чим той, що перекупляє її і продає. А платять єдині податки. Що таке єдиний податок, ми знаємо? Це 150-250 гривень в місяць. Це практично нічого. Це, якщо взяти так в цілому, то це, я вважаю, це доль. Микола Володимирович, можливо, вам доводилось бувати за кордоном, і ви бачили інший досвід, як відбувається господарювання там? Ну, в 90-х роках, дійсно, я був в Польщі, ну, служивчик в Словакії, але був в Польщі по запрошенні, і я попав, в місто попали, але попали в село до брата, отого, що мене запрошував. І ми побачили, і з його розповіді побачили те, що він дуже тяжко вони працюють, теж в той час працювали, можливо, зараз механізація, можливо. Але в них все в договорах. Він заключає, хай невеличке господарство має там підсобне, 5 гектарів, 7 гектарів, вся земля в них роздана. Я був в Келіцькому воєводстві, то це єдине одне господарство було державне, все остальне частне. В кого більш землі, в кого менш землі, хто як працює. Але в них все по договорах, і він знає, куди продати, за що продати, скільки він отримає. І він вже планував своє господарство на майбутнє, що він має придбати, будувати хату, чи щось він має там робити. Понимаєте, от мені сподобалось там. І в даний час в них все планово, хоч є де продіти продукцію. Ми сьогодні не знаю, де її подіти. От цього року, торік мені ж родила картопля. Наприклад, живий приклад. Родила картопля і зобілі. Я не знала, де подіти. В цьому році вже не посадили картопшки тої, що треба. Вже її переполовили хто, бо ж люди повикидали. КАМАЗами, я знаю, що привезли нас в район. КАМАЗ з прицепом в сітках висипали, там люди її щось вибирали весною. От стоїть питання, щоб знати, що треба сіяти, скільки сіяти і куди його реалізувати, і що за те отримати.
А далі хай розпоряджається представник держави чи там структура друга, куди, в який регіон треба направити цю продукцію, скільки і по якій ціні. І опять, щоб там люди на цю мізерну, бо пенсії і зарплати сьогодні ми знаємо які, щоб могли купити нормальну продукцію, будемо говорити так, від виробника. Для цього, і я ще раз повторюю, що треба створювати от кооперацію, кооперування і вирощувати навіть. От ви знаєте, на Хмельниччині нещодавно створили перший національний аграрний кооператив. Да, чули про такий? Я знаю, чув і бачу передачу, і виступав директор, чи ви говорите так, керівник цієї організації. Ну його треба створювати чуть не в кожному районі, щоб таке було, щоб потім ці райони могли вирощувати на виставку. Приїжджають, все є. Так. На ринку все є. Приходять в магазин і взяла картошка. Чого? Там хороша. А чого? Бо переходить через 10 перекупників. Так само помідори. Дивися, лежать, привозять помідори, вони такі аж вишневі, перестріли, бо їх зеленими зривають, звідкись везуть, чимсь кроплять. В домашніх умовах такі помідори вирости реально, в природних умовах, нереально так, щоб без хімії. Хоча ми возимо, ми вирощуємо, возимо, продаємо огірки, помідори, але хотілося, щоб приїхали, які там, раз в тиждень, чи я завіз десь недалеко, і реалізував оце діло. То ви вважаєте, що якби створили і налагодили цей механізм кооперативів, це полегшило б життя в селі і таким господарникам, як ви? Звичайно, і дуже. І не тільки мені. Ось такий приклад. Ми знаходимося в зоні, де Полісся чи лісостеп межує із Поліссям. Далі йде ліс і переходить до Славутські ліса і так. От у нас, починаючи з ранньої весни, суниці, далі йдуть чорниці, далі йде малина паралельно, зараз ожина, потім клюква. І люди назбирають багато, все. А продати куди? Ну, на чорниці ще взялися. Перекупщики, опять же, приїжджають, купляють. Якщо взяти відносно цього долара, це біда. Звісно, бич наш, але відносно цього перекупляють, повинен бути кілограм чорниць, так, щоб купляли, от, десь рублів 45, гривень 45. Навірно, Хмельницького я не знаю, ну, навірно, так і є. А вони купляють по 28, 29, ну, якщо там ще каплю додавлять, чи 10 копійок, така більш тобі додавали. І їдуть в ліс, прямо в лісі купляють. От вони організували, бо вони бачать там хороший взятку на цьому, так як пчоли. А чого сьогодні організувати так, щоб йшло це діло? Полуницями нас люди займаються рані, ну, вже з весни. От і далі пішла і картошка, і буряк, і морква. Роби модульні ціви, роби і крохмал, і приправи борщові, і все остальне можна працювати. Цілий рік буде загружений цех, і будуть люди в тому господарстві працювати, і податки відповідно платитися. А так всі уникають цього, всі так подпольно, знаєте, ну так комусь вигодно, напевно. Якщо так все станеться, і отак, як ви собі розмірковуєте, і правда, створюються правильні, хороші кооперативи, і будуть функціонувати маленькі, більші господарства, і от вивчаться вже ваші внуки, і, напевно, і їм захочеться з такою любов'ю до роботи і до села, напевно, їм захочеться все ж таки повернутися і працювати в селі, і випити отої водички з тої кринички, яку ви облаштували. Ми її бачили, а зараз і глядачам покажемо. Ще в ті роки, як був таким, стільки нам грошей кидали люди, благодарність за те, що вони поїли їх. Від жолудка, від дуже хороша вода. Микола Володимирович, я знаю, що над облаштуванням такої чудової кринички працювали не тільки ви об'єднали і там і зятя залучили, і сусідів. Розкажіть трошки більше, як це було. Дана, був на горі, дане джерело от, існує віками там. Скільки існує, не знаю, дуже давно.
І була просто землі, в якому на крилечка, звідти били джерела, дуже хороша вода вкусова, питєві якості дуже хороші і так далі. Ну, от, минулому році, я сильно не віруюча людина, але в минулому році батюшка десь туди їздив, подивився і вирішили освятити воду. І вони до цього часу, хоч вже рік, ходять туди кожного місяця, хресним ходом святять. А ми рвали рядом там паї і рвали кормові буряки. Хоча, будучи головою колгоспу, я ще мечтав там зробити. Потім підприємцям вже нарізали заготовки, все зробити, облаштувати хоча б криничку. Ну, коли це сталося, я подумав, а чому мене облаштувати взагалі отаку, там цю містину? Ну, я залучив багатьох людей, організував, це мене виходить, вдома навіть говорить тобі папку, і ти собі займаєшся. Ну, коротше говоря, я зібрав десь 19 чоловік, які посильним внеском були причесні до цієї справи, доброї справи. Сьогодні тут накатана дорога, їдуть люди з Ізяслава, Чепетівки, місцеві всі беруть воду з сусідніх сіл. От, люди, і хто хоче приїхати відпочити, і це є можливість там. От прохладно, ми там вчора копали картоплю рядом поле, пішли, напилися водички, постояли в холодочку, там постійно прохлада і так далі. Я думаю, що і не просили ні в кого грошей, ні в громади, ні ждали, ні, як то говориться, з моря погоди. Самі організувалися. Ну, те, що треба було грішми, ну, я профінансував, я дуже бідний зовсім там чоловік, заробляю, профінансував і зараз всі задоволені. Ну, от з таких маленьких гарних справ виходять з часом і великі добрі справи, правда? І люди будуть згадувати завжди гарним і добрим словом. А от я пам'ятаю, ви розказували, що у певні дні тижня ви возите молочну продукцію на базар. І ви якраз сьогодні мали вести молоко, так? Хто замість вас це зробив? Ну, сьогодні по плану дійсно було не молоко вести. Возимо в Славуту, відповідні документи беремо в ветлікарні наші, возимо в Славуту. Я маю вже постійно своє місце, маю постійних людей, які купляють, і всім хочу їм передати привіт славучанам. А чому Славуту? Ну, так я полюбив. Щось мені подобалось Славуту. А в такі дні, от зараз ми, понеділок вихідний, а вівторок, четвер, п'ятниця, субота, ми стараємося вести зараз овочі. Це і буряк, це і кабачки, і морква, і картопля, всі ізлишки, які є, і квіти, на сьогодні були заказані квіти, а привезу вже завтра. Ага, то сьогодні замість вас ніхто не повіз. Ваша робота залишається вашою роботою, так? Так, від мене це нікуди. Я щиро дякую вам, Микола Володимировичу, що знайшли час і завітали. Вибачайте, що збили трошки ваш графік. Але дякуємо, сподіваюся, що людям корисні зустрічі, нашим глядачам корисні зустрічі з такими людьми, як ви. Дякую всім за увагу. Якщо вас цікавлять питання життя на селі, дивіться нас щотижня о цій же порі. На все добре.